комунальному підприємстві «Житлово-комунальний центр» місяць тому змінилося керівництво. На посаду тимчасово виконуючої обов'язки директорки назначили Ларису Миколаївну Ларіонову, що має не лише необхідну освіту та досвід, а й бажання розвиватися і покращувати послуги для підприємства. Я маю освіту менеджмент організації, це в мене диплом спеціаліста з відзнакою. Це моя перша освіта, яка дозволяє керувати наданим мені підприємством. Друга в мене освіта – післядипломна освіта, значить Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Це управління будинками. І я маю кваліфікаційний сертифікат менеджера-управителя, що занесено до реєстру управителів. Моя діяльність взагалі була пов'язана з житлово-комунальним господарством. З 87-го року я працювала завідуючою гуртожитками селища Лісове. Потім я перейшла в 2003 році в місто Славутич, да, тобто працювала заступником директора у Волкова Володимира Павловича, значить, в частному, в приватному підприємстві. З 11-го року я була керівником приватних підприємств і зараз комунального підприємства. Тобто досвід у мене занадто великий для роботи в комунальному господарстві. За місяць роботи на керуючій посаді Лариса Миколаївна має перші позитивні результати. Що ми робимо на даному часі, от за місяць роботи? Значить, у нас в управлінні 82 будинки, із яких комунальне підприємство ЖКЦ обслуговує, і підрядники обслуговують у нас, і, власне, своїми зусиллями. На даний час у нас, якщо було на 1 серпня 5 будинків, зараз у нас їх 17. Тобто ми збільшуємо обсяги обслуговування нами будинків, які у нас на управлінні. У нас створена ремонтна бригада, тобто на протязі цих місяців створена ремонтна бригада, яка надає послуги ремонтно, поточних ремонтів будинків, які знаходяться у нас на управлінні. За цей час нами прийнято на користування кладовище. Також проводяться там ремонтні роботи по благоустрою. Наведений лад, скажімо так, прийняті люди – це дуже важлива ділянка роботи для міста. Колишній очільник житлово-комунального центру Юрій Юрченко вважав систему роботи комунального підприємства неефективною та такою, що потребувала змін. В нового ж керівництва інша думка. Ви знаєте, з любою недосконалістю можна справитися, правда? Люба недосконалість – це те, що, скажімо так, можна виправити на протязі якоїсь діяльності. Якщо попередній директор так вважав, ну, можливо, він з нею не справився. Отож, Лариса Миколаївна готова працювати з проблемами і вже має плани на майбутнє. Ну, от дійсно, що мені хотілося б, да, зробити, це поновити єдиний розрахунковий центр. Тому що це надає нашим мешканцям дуже великі незручності. Дуже багато квитанцій, дуже багато місць, куди їм треба потрапити, ну, як ми знаємо, при нашій зайнятості. Це по-перше. По-друге, це якось внедрити термомодернізацію будинків. Тобто звертатися до фондів, привлікати якісь інвестиції для термомодернізації будинків. Потім провести, ну, те, що в планах, да, хоч дуже б хотілося це зробити, враховуючи стан наших будинків. Це проведення на протязі опалювального сезону енергоаудиту будинків, щоб в подальшому зробити все-таки якісь заходи для зменшення оплати за опалення. Тобто будинки наші на зараз технічний стан не відповідає тому, щоб йти в цьому напрямку. Ну, це, в принципі, поки таке дуже важливе. Наостанок запитали про заборгованість населення перед підприємством, яка в умовах карантину значно зросла. Заборгованість населення дуже велика і перед нами за послугу управління, і перед за житлово-комунальні послуги, освітлення, водовідведення, теплопостачання. Можливо, в цьому році воно і раніше було так, але в цьому році, враховуючи карантин і, скажімо так, заборону на пеню і надання можливості не сплачувати, деякі мешканці зрозуміли, це трошечки не так.
тому що сплачувати потрібно, але пеню не нараховували. Тому в нас ведеться дуже велика претензійно-позовна заява. На даний час ми виграли суд у компанії, яка орендує у нас приміщення по Дружби народів 15 на 82 тисячі 600 гривень. Ну і інші так само позовні заяви, вони задовольняються. На даний час з 154 поданих тисяч ми забрали 145. Тобто люди починають сплачувати, люди починають розуміти, що це, скажімо так, всеєдно прийдеться сплачувати. Ну немає безкоштовного житла у нас, просто немає. А створювати борги, вони, по-перше, нічого не роблять для свого будинку, ні для квартири, ні для будинку. Тобто ці кошти потрібно збирати і пускати на термомодернізацію, на енергоефективність, на поточний ремонт. Бажаємо успіхів новому керівництву та колективу КП ЖКЦ, які наразі конкурентно спроможні і вдосконалюють якість своїх послуг для населення.